Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. В проєкті «Про головне» в деталі спілкуємося на різні теми. Сьогодні вирішили запросити в гості представників обласної федерації вільної боротьби, оскільки цей вид спорту неодноразово приносить високий результат у скарбничку нашої прикарпатської команди. Тож про розвиток власне цього виду спорту сьогодні спілкуватимемося з наступними гостями. Це Едуард Прощук, голова обласної федерації вільної боротьби, і Орест Васильович Яковина, директор дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». Власне, до цієї школи теж відноситься і належить вільна боротьба, наскільки я розумію. Тож, панове, вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Перед тим, як поставити перше запитання, нагадаю глядачам, що ви теж можете без проблем долучатися до нашої розмови, висловлювати свої думки, телефонувати, задавати запитання за номером 55-21-00 і сподіваюсь, наші гості з радістю нададуть вам відповіді. Тож, панове, перше запитання, як я вже сказав, неодноразово саме наш вид спорту, можна так говорити, прикарпатський вид спорту, який неодноразово є успішним для нашої області, приносить різні медалі різного гатунку на різноманітних змаганнях, як і міжнародного, так і всеукраїнського характеру. Будемо згадувати і змагання чотирьохріччя Олімпіади, і менші за рангом, так би мовити, змагання. Тож, знаю, що ви традиційно проводите щорічно на початку квітня також Івано-Франківську, який теж десь можна називати однією зі столиць вільної боротьби в Україні. Так приємно можна висловлюватися про наше місто, яке знають не тільки на міжнародному рівні, а й всеукраїнському. Тож, чемпіонат України і міжнародний дитячий турнір, якщо можна, Едуарда, почнемо з вас детальніше. Ще раз добрий вечір. Хотіли би проанонсувати наші два заходи, які зараз будуть, от уже у нас на носі, в квітні. 7-10 квітня буде проводити чемпіонат України серед юніорів. Нам цього року випала честь провести цей відповідальний захід. Він є відбірковим до чемпіонату Європи та світу. Багато наших вихованців будуть приймати в ньому участь. Ну і так як захід офіційний, зі всіх куточків України до нас приїдуть борці, спортсмени, будуть змагатися за право представляти нашу країну на міжнародних цих змаганнях. І 21-23 квітня вже в 10-те буде проводитися міжнародний юнацький турнір, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття. Цей захід міжнародний. Вже підтвердилося дві команди з Білорусі, дві команди з Молдови, Словакія. Можливо, ще будуть болгари, тому буде гаряче на килимах, буде боротьба за пекло. Цей захід у нас присвячений ветеранам, там ми їх вшановуємо. Ну і, звичайно, що молоді юні борці будуть показувати все, на чого вони здатні. Тому всіх любителів вільної боротьби, всіх любителів спорту запрошуємо на ці два відповідальних заходи в Манеж коледжу фізичного виховання, який знаходиться на вулиці Мазепи. Від себе додам, що неодноразово було присутнім саме на такому ветеранському турнірі. Дуже так відрадно, коли бачиш, коли хлопчики по 7-8 років вручають квіти ветеранам, які все життя присвятили цьому виду спорту, і можна сказати, що таке от значення цього турніру не тільки спортивне, але, так би мовити, виховне, коли молодше покоління бачить заслуги і знає в лице людей, які от віддали все своє життя в даному випадку вільній боротьбі. Ну і наступне запитання до Ореста Васильовича Яковина, який теж не один рік у цьому виді спорту, взагалі у спорті, то так будемо говорити. Скажіть, будь ласка, яка перспектива підростає вільної боротьби на Прикарпатті і чи взагалі зростає попит на вільну боротьбу в нашій області, скільки дітей займається, не тільки воно Івано-Франківську, будемо нагадувати, і секції по інших містах і містечках нашої області. Взагалі, як все відбувається і з яким відношенням майбутні професійні спортсмени ставляться до заняття, яке вони обрали? Добрий вечір. Ну, перспектива наша непогана. У нас досить хороша географія нашого виду спорту в нашій області. Ми маємо потужну базу борцівську у місті Калуші, Коломиї. Дуже хороша зараз секція, можна навіть сказати, більше, ніж секція, школа у Джурові, це в Снятинському районі. Зараз від цієї школи 6 чоловік є членами збірної команди України. Це як дорослої команди, юнацької, юніорської. От, непогано ведеться робота у Тлумацькому районі, Долинському районі. Ну, трохи збавили, напевно, темпи у Городенці.
Працює зараз непогано Верховина, тобто райони нас підтримують і працюють. Ну і багато ми акумулювали зараз у місті Івано-Франківську. Ми маємо непоганий зал у Прикарпатському університеті, співпрацюємо з університетом, співпрацюємо із коледжем фізичного виховання, запрошуємо туди на навчання кращих наших спортсменів. Ну і з провідними університетами так само ми підтримуємо стосунки. Зокрема, медуніверситет готовий брати наших учнів до себе на навчання. Університет нафти і газу, там традиційно вільна боротьба добре працює, і там ветеран вільної боротьби Харитон Тимуразович Марзаганов працює вже дуже багато років і плідно працює. І що стосується юнацької боротьби, то у нас завжди на високому рівні проходять чемпіонати області, ми відбираємо достойні команди на чемпіонати України, юніорські так само. Ну от зараз безпосередньо ми готуємося до чемпіонату України, ми вже провели чемпіонат області, відібрали команду і серед дівчат, і серед хлопців. І я думаю, що будуть у нас медалі, тому що в складі нашої команди є такі провідні спортсмени нашої області, як Береза Христина, вона минулого року була бронзовим призером чемпіонату світу серед юніорів і зараз знову буде виборювати право участі на чемпіонаті Європи і світу. Буде приймати участь Роман Гуцуляк, він попереднього року був призером чемпіонату світу серед юніорів. Тобто маємо хороших, обдарованих, перспективних спортсменів. Ну, одне, що нас турбує і ми хочемо якось вирішити це питання спортивного інтернату в нашій області. Ми, на жаль, дуже багато дітей віддаємо у спортивні інтернати за межі області. У нас багато наших дітей у Броварському спортінтернаті, у Львівському спортінтернаті. І таким чином ми розпорошуємо свої сили, не можемо сконцентрувати, зібрати цих кращих дітей у нашій області. Ще до минулого року у нас був консолідований залік, і багато спортсменів, виступаючи за інші області, так само і приносили очки в скарбничку нашої області. З цього року консолідований залік відмінений, і ми, як кажу, понесли трохи втрати. Хоча є і в нашій лишилися багато спортсменів, які представляють суто нашу область. Ну і от я вернуся знову до спортінтерната, що ми надіємося, що якимось чином ми з допомогою влади області вирішимо це питання і не будемо відпускати наших юних спортсменів. Та й тоді й провідні спортсмени будуть лишатися в межах нашої області і достойно представляти нашу область на багатьох змаганнях, як всеукраїнського, так і міжнародного масштабу. Ну, в свою чергу, в черговий раз нагадуємо глядачам, що можете телефонувати до нашої студії, спілкуватися безпосередньо з гостями, задавати запитання щодо власне вільної боротьби і отримувати відповіді. Ми ж продовжуємо розмову і скажу, що нещодавно пощастило побувати у селі Джурів Снятинського району, особисто побачити ту школу, яку створили вже не один рік, яка діє на Снятинщині, так, де не одне покоління спортсменів професійних виходили місцеві тренери. На вашу думку, у чому парадокс власне такого невеличкого осередку, ну, здавалось би, далеке село, віддалене від обласного центру Прикарпаття, навіть ближче до іншої області, так будемо говорити відверто. В чому все ж таки секрет успіху і що надихає місцевих любителів вільної боротьби, тренерів, фахівців, які там працюють? Ну, то, що ми зараз бачимо на Снятинщині, зокрема в селі Джурів, там культивують, розвивають вільну боротьбу не тільки вже в цьому селі, там декілька осередків є на Снятинщині, це і Заболотів, це і Вовшківці. Ще один зал планують відкрити, це ну, такий унікальний еволюційний процес, який відбувається в нашому виді спорту. Ця школа, вона одна з кращих, зараз не тільки однозначно на Прикарпатті, а одна з провідних на Україні. Один приклад – це попередній чемпіонат світу. Андрій Джелов, вихованець власне цієї школи, став чемпіоном світу серед кадетів. Це настільки рідкісний процес, це друга
дитина, яка виборола це почесне звання за всю 25-літню історію незалежної країни. Тобто це свідчення дуже високого рівня. Унікальність, мені здається, в людях, які це все розпочали. Іван Васильович Корольов, його батько. І унікальність в команді, яку він створив. Це, перш за все, мікроклімат, це робота з батьками, це робота з спонсорами, небайдужими людьми. І ну, це щось унікальне, що, в принципі, вони пишуть історію. Я впевнений, що ця історія тільки починається. Глибоко переконаний, якщо не на Олімпійські ігри 2020, які будуть в Токіо, то на наступних там будуть не тільки учасники з цієї школи. Переконаний, при такому підході там будуть і медалі. Оце, власне, наша така найбільша надія в регіоні. Ми докладаємо великі зусиль, скажімо, той експеримент, який ми хочемо зробити з приводу, я б краще сказав, спорт-інтернат, мені не дуже подобається. Це слово ну, там, визиває, може, у батьків неправильні асоціації. Я б назвав це академією боротьби. Ми зараз щось схоже відбувається в Джуріві. Вже нікого за межі цього залу і цієї школи вони не віддають. І дорослих спортсменів також утримують, там їх тренують. Відпускають тільки, власне, на навчально-тренувальні збори. Замкнутий цикл, тренування відбувається на базі Джурівської школи. Навчаються вони в Прикарпатському університеті. Завдяки плідній співпраці з деканом факультету фізичного виховання професору Ярославу Миколаївичу Яцеву у нас вдалося знайти співпрацю з цим вищим закладом. І зараз ці діти навчаються також в нашому регіоні, відповідно, і залікові бали отримує і область, і федерація, і ці діти, от ми їх бачимо, ми можемо сконцентрувати увагу на цій роботі. А ми, з своєї сторони, звичайно, стараємося покращити їхнє матеріально-технічне становище. До речі, цього року вони також проводять традиційний турнір, називається він «Звитяжне коло». Буде відбуватися він 25 травня в селі Джурів. І, власне, з приводу організації цього закладу і підготовки, і підходу також дуже багато унікальних моментів, які фахівці нашого виду спорту вже знають і підкреслюють. Ну, про Джурів можна говорити, скажімо, довго, і про Івана Васильовича можна відвести окрему програму, а може і цикл програм, бо дійсно унікальні речі, ви вже побували, ви розумієте, про що я говорю. Ну, це треба бачити, так відтворити словами, це, звичайно, важко. І ще все ж таки хочеться сказати про те, що справило враження від перебування в тій школі, це, зокрема, тренажери, які є, власне, ідеєю саме Івана Васильовича Королька, якщо не помиляюся, і досвід, який приймали навіть зарубіжні функціонери саме з вільної боротьби і застосовували вже в власних країнах. Щодо академії вільної боротьби, можливо, наш ефір, нашу розмову дивляться і глядачі, батьки дітей, які займаються вільною боротьбою. Наскільки взагалі вона є потрібна? Тобто мова йде про певні вікові групи, які після завершення секції у своїх селах, районах могли б десь разом продовжувати свій шлях у вільній боротьбі і здобувати більшу майстерність, кращі результати. Тобто, наскільки розумію, мова може йти, ми принаймні про, ну, про обласний центр Прикарпаття, Орс Васильович. Чи будемо так забігати наперед? Зрозуміло, що поки що про це можливо зарано говорити, але все ж таки. Звичайно, що це дуже потрібно, в першу чергу для того, щоб наші діти не йшли в інші області, де є спортивні, я знову скажу, ну, училище фізичної культури, вони тепер називаються. От, ми туди віддаємо. Якщо у нас є достатньо кваліфікованих тренерів, і ми би спокійно могли утримувати тут і виховувати багато перспективних спортсменів, бо ну, напевно, що тільки бази не вистачає у нас, щоб ми десь це зробили і могли плідно працювати. Є у нас і спонсори, які готові прикластися для того, щоб це організувати, зробити. І я думаю, що і наша влада пішла би нам на зустріч. Ну, от ми зараз, як кажуть, в пошуках шукаємо можливості, шукаємо такі моменти, де би можна було це організувати, зробити в нашому обласному центрі. І я думаю, що з часом ми це зробимо, і ми створимо велику конкуренцію таким борцівським центрам, як Львів, Харків, Київ, ну, там Броварське спортивне училище. Тому що дуже багато наших вихованців захищають їхні кольори і виступають за їхні спортивні
заклади. Хотілося б, щоб вони залишалися в нашій області. У нас є де продовжити навчання після закінчення училища. Це і коледж фізичного виховання, це і Прикарпатський університет, і інші університети можна поступати. Я кажу, що беруть наших вихованців. І тому це вже така необхідність, щоб і ми мали це в нашій області і плідно працювали, виховували наших спортсменів у нас вдома. Ну і, до речі, про те, що інші області, інші академії, так би мовити, переманюють наших спортсменів, можливо, не тільки наших, але й інших. Коли дитина займається, там, скажімо, у Косівському, будівлю боротьбою, Косівському чи Верховинському районі, закінчує школу, вступає в вищий навчальний заклад, що можна зробити для того, щоб, власне, спортсмен, який займається тим видом спорту, обрав саме той виш, де продукують цей вид спорту, скажімо, там Прикарпатський університет, нафти і газу, чи є сприяння саме на місцях, щоб з районів діти не обирали там, скажімо, Львівський, Київський, Тернопільський виш, а саме Івано-Франківський. Чи є розуміння саме кафедр університетів, ректоратів Івано-Франківську? Я би доповнив Ориса Васильовича з приводу створення академії. Це не просто теорія, це вже йде конструктивний діалог на рівні облдержадміністрації, є сприяння губернатора Гончарка Олега Романовича, за що хочеться йому подякувати, що поставив. Який теж близький до вільної боротьби, так? Цього часу займався легкою атлетикою, він великий любитель спорту та фізкультури, і це відчувається у всіх підходах. І ще раз хочеться йому подякувати за конструктив. Зараз поставлене завдання вишукати власне приміщення, навчальний заклад, в якому могли б ці діти навчатися в цій академії, і де вони могли б так само проживати. Це йде мова про дітей після 7 класу, які на 8, 9, 10, 11 клас попадають. Це буде альтернатива училищам фізичного виховання, Львівському, Боровському, Київським. І, власне, після цього, звичайно, найбільш обдарованих, найбільш дітей, які будуть хотіти далі продовжувати і бачити своє життя в дорослій боротьбі, ми будемо сприяти в поступленню вище. На рівні Прикарпатського університету є повне розуміння, ще раз повторюся, з деканатом факультету фізичного виховання. Там на базі цього закладу ми зробили зал боротьби. І, власне, з розумінням ставляться до перебувань цих спортсменів на навчально-тренувальних зборах, дають їм можливість індивідуальних графіків навчання і повне є сприяння в навчанні в цьому закладі. Тому ми більше сконцентровані на співпрацю з Прикарпатським університетом. Так само є, наскільки ми знаємо, позиція ректора медичної академії, але там, будемо об'єктивні, складніше навчатися і тренуватися, бо це треба поєднувати збори і, скажімо, навчання. В медакадемії, напевно, це буде значно важче, ніж перебуваючи на факультеті фізичного виховання. Ростислав, ви вже називали профільні школи вільної боротьби в області, називали і Івано-Франківськ, Калуш, Долина, Коломия, також згадували Верховину, можливо, інші міста. Чи є от певна така цифра, щоб можна підсумувати і статистично підбити там кількість дітей, які займаються вільною боротьбою зараз? Ну, хоча б приблизно зрозуміло. Ну, я би сказав, такої точної цифри нема, скільки ж вони. Ну, в тисячах, напевно, вимірюється кількість учнів, які займаються в наших спортивних школах. І я так скажу, що їх хороша в нас співпраця з всіма школами і нормальне взаєморозуміння між школами. У нас нема конфліктів. Завдяки, я знаю, такої хорошої мікроклімату. Не можу це не підкреслити з того часу, коли у нас обласну федерацію очолив Едуард Петрович. У нас набагато поменшало якихось спорів. Ми стараємося дружити з усіма і підтримувати всі школи, де тільки є які потреби. Надаємо і матеріальну підтримку в обладнанні залів, надаємо допомогу в виїзді на змаганнях, особливо, якщо це стосується виїзду на міжнародні змагання, це і отримання віз, і проплата внесків для участі у змаганнях, ну і самі проїзди, проживання і так далі. От, в цьому плані в нас дуже добрі стосунки, і тому я думаю, що і так воно і плідно розвивається. Тобто федерація фінансової допомоги, скажімо, від облдержадміністрації, інших державних установ не чекає, оскільки
якщо б чекали, то б не було таких результатів, якщо будемо так об'єктивно говорити. З приводу фінансування, так, це прямо федерація, да, це може, ну, є державне фінансування, от з обласного бюджету щороку нам виділяють кошти, ну, це кошти там порядка 60-100 тисяч гривень протягом року, в залежності від, скажімо, бюджету нашої області. Звичайно, що цих коштів недостатньо, щоб забезпечити всі потреби, які ми стараємося покривати, які є в цих перелічених секціях, ну і вихованців цих секцій. Тому ми залучаємо приватні кошти, спонсорські гроші, які, ну, в рази перевишають допомогу держави. Але державна допомога потрібна, ми ніколи не відмовляємося від допомоги. Якщо її надають, ми з радістю, з вдячністю її отримуємо. Хочу ще додати в цьому плані, що в нас добра співпраця із школою вищої спортивної майстерності, управління спорту. Справа в тому, що... Ігор Дмитрович Коропеняк. Так. Юних спортсменів в школах можна утримувати до 23 років. Далі вони мають десь бути якось пристроєні. І дуже багато перспективних спортсменів є зараз у школі вищої спортивної майстерності. І тут ми отримуємо теж велику допомогу від того, що вони знаходяться в цій школі, в плані виїздів на змагання, там і проводяться круглорічні навчально-тренувальні збори. От. І так само ми вдячні облдержадміністрації за стипендії губернаторські. Якщо взяти ж цей рік, то для членів збірної команди України, кандидатів, резервістів виділено, якщо не помиляюсь, 36 стипендій, то 10 з них отримують наші борці вільного стилю. Це так само велика підтримка і допомога в нашій роботі. Але загалом, якщо роздумувати все ж таки про масштаби України як держави спортивної, про розвиток вільної боротьби, думаю, ви погодитесь, що Франківщина по кількості населення і по відбору дітей, які займаються вільною боротьбою, ну, об'єктивно не є передовою, тобто не така велика кількість, як в інших областях, там, скажімо, там Харків, Львів, Київ, Дніпропетровськ, Одеса. Яка конкуренція все ж таки Івано-Франківщини на всеукраїнському рівні? І які найбільші конкуренти, скажімо, нашої області, от в межах держави? Якщо говорити про результати, скажімо, прикарпатської школи на фоні держави, то, звичайно, один з основних факторів є основні змагання – це Олімпійські ігри. Вже вп'яте в поспіль, п'ятий олімпійський цикл в поспіль, представники прикарпатської школи боротьби перебувають на цих змаганнях, що дуже відрадно і дуже якби результативно і показово. Є дуже багато конкурентів, конкуренція в нас здорова, товариська, борцівська, борці взагалі люди, які підтримують стосунки і один одного підтримують. І коли ми боремося на міжнародних змаганнях, ми, ну, так само переймаємося за вихованців Львівської школи, Одеської, Харківської, для нас, ну, це також наші діти по великому рахунку. Основні школи боротьби знаходяться у Львові. Зараз дуже сильна підтримка на рівні спонсорства в Харкові. Зараз фактично проривається на передові позиції Харків. Непогана школа Одещина. Ну і столиця, це традиційно сконцентровуються там і кошти, і можливості. І в Києві також базується, в принципі, і збірна в Конча-Заспі, і хороші є, скажімо, школи, і от Київ. Оце і ми на фоні оцих великих міст достойно виглядаємо, однозначно не пасемо задніх і постійно, як би скажемо, створюємо їм конкуренцію достойно. Ласка, а це може бути пов'язано з тим, що от є велика увага з боку влади, спонсорів, меценатів до виду спорту, чи просто великою кількістю дітей, які хочуть займатися, чи можливо і одне, і інше? Орс Васильович. Я хочу сказати, що є дуже хороші традиції. У нас вільна боротьба давно на Прикарпатті, і дуже багато, ну, я би сказав, знаменитих тренерів працює в нашій галузі. Я хочу назвати таких тренерів, як Ігор Адамович Барна, Микола Миколаївич Пукіш, Іван Васильович Курилюк, тепер от в Снятині, Юрій Олексійович Кирилов. От, Василь Васильович Хмуляк, Олександр Аркадійович Єжов в Коломиї. Тобто є багато фахівців, які плідно і активно працюють. Це раз. Друге,
Ну, напевно, і добре поставлена робота в цих школах, що відбір дітей, систематичність занять впливає. Далі участь у змаганнях. Ми стараємося не пропускати будь-які змагання, де можемо підвищити свій рівень. Ми проводимо багато турнірів. Наша область, напевно, одна з таких, де найбільше турнірів проводиться. Я маю на увазі, це не державні змагання, не на рівні держави проводяться. І це все сприяє росту спортивної майстерності наших дітей і здобуттю високих результатів. От цього року пройшов чемпіонат України, вікова група до 23 років. У нас 6 призерів. Серед дівчат ми зайняли 3-те призове місце, а серед хлопців ми були 4-ми на Україні. Ми відібралися на чемпіонат Європи. Значить, буде наша область на чемпіонаті Європи представляти представник Джурова Петро Білийчук і серед студент дівчат... Прикарпатського університету. Так, студент Прикарпатського університету. І серед дівчат буде Ілона Семків, вона представниця Долинщини на чемпіонаті Європи. Там ще під питанням поїздка Марії Кільчишин, бо лідер її ваговій категорії хвора, і можливо, що вона поїде. От, так що ми вже в цьому році маємо достойні результати, і це плідна робота наших тренерів. Почали ми тему, власне, переманювання спортсменів, ще починаючи з дитячого віку. Можна її продовжити безкінечно, особливо, якщо говорити про професійний вид діяльності, як вільна боротьба. От є такі випадки, були такі випадки не тільки в історії держави, в історії інших країн, коли вже на певному рівні ті чи інші країни, де мали більшу фінансову спроможність, могли там запропонувати кращі умови, і спортсмен вибирав іншу країну, інший прапор, який захищав на, ну, знову ж таки, на Олімпіаді навіть, скажімо так. От як, наскільки такі часті випадки у загалом у виді спорту, який називається вільна боротьба? Ну, це традиційна, скажімо, практика. Звичайно, що спортсмен має бути змотивований, держава має йому належне віддати за його працю. Це, напевно, одна з найскладніших професій. Це і травми, це і психологія, це і відповідальність. Щоденна праця. Щоденна важка рутинна праця. Якщо говорити про такі приклади, найбільш такий, можна сказати, відомий приклад – це наші друзі, є сім'я Стадників, які традиційно приїжджають на наш турнір. З Львівщини. І цього року будуть, так, Андрій – це Стадник, це виходець з Хмельниччини, а його дружина Марія Стадник, вона народилася в Пустомитах, Львівській області. В юному віці, коли тут була висока конкуренція з відомою Іриною Мерлені, олімпійською чемпіонкою, і запропонував Азербайджан хороші умови, і вона десь, не бачачи можливості вигравати на тому моменті в Ірини, вона прийняла ці умови і перенесла Азербайджану 3 олімпійських медалі. Вона двічі була срібною на Олімпійських іграх в Лондоні та в Ріо-де-Жанейро у 2012 та 2016 році. І вона була бронзовою призеркою Олімпійських ігор в Пекіні. От, власне, така талановита дитина, така вже талановита доросла спортсменка, яка продовжує свою кар'єру, прославляє, на жаль, не Україну, а прославляє країну Азербайджан. І ці випадки не поодинокі. От я можу сказати за нашого славного спортсмена Василя Федоришина. Йому неодноразово пропонували змінити, скажімо, паспорт на іншу країну. Умови були, ну там, ну, не рази, що в рази, краще, там, в деяких випадках і в десятки разів краще. Ну, напевно, якась повний патріотизм Василя, або так склалося обставини, Василь не перейшов, скажімо, боротися за іншу країну. Але знову ж таки, зараз держава, Василь закінчив спортивну кар'єру, зараз продовжує роботу на борцівській ниві як тренер, але зараз представляє збірну Ізраїля, і за збірну Ізраїля він, власне, зараз працює. Його вихованка вперше, представниця цієї країни, приймала участь на Олімпійських іграх. Власне, це вже робота Василя. Знову ж таки, на жаль, на рівні міністерства, на рівні, скажімо, високому, не дають можливості наразі таким достойним людям, як той же Андрій Стадник, Василь Федоришин, Тарас Данько, це наші уславні олімпійці, всі вони були призерами Олімпійських ігор. Ну, чомусь не бачать їх в подальшій роботі в нашій країні. Я думаю, що це великий мінус. І це крок назад, тому що ці люди, як тільки зійшли з килиму, у них багато ентузіазму, багато досвіду, вони готові ним ділитися, ну, звичайно, їх треба мотивувати і
достойно оплачувати їхню працю. Наразі така ситуація. Можна спитати про долю ще інших наших спортсменів. Я не помиляюся, Андрій Квятковський з Калуша. Чи вступає він як спортсмен, чи, можливо, займається тренерською діяльністю? Андрій продовжує свою кар'єру. Андрій двічі був учасником Олімпійських ігор. Він був учасником останніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, був учасником в Лондоні. І він вирішив ще один цикл, скажімо, тренуватися, займатися. І, відповідно, він зараз приймає участь. От нещодавно боровся, буквально вчора став срібним призером турніру в Харкові, де поступився виходцю Дюрівської школи Івану Косяку. Це був такий прикарпатський фінал. І боровся вже цього року на київському міжнародному турнірі. Трошки важко входить цикл. Традиційно після Олімпійських ігор є певний спад, і психологічний, і фізичний. Але він прийняв рішення, він ще достатньо молодий, йому тільки 27 років. Це якраз розквіт, скажімо так, спортивної кар'єри. Андрій продовжує виступи свої як спортсмен. Наразі він бореться. Борис Васильович, на вашу думку, наскільки от важливо саме в дитячому віці, коли діти тренуються, займаються видом спорту, обирають, чи вони будуть цим займатися і надалі, все ж таки прививати їм не тільки любов до спорту, але й любов до іншої країни, щоб от такі випадки траплялися якомога менше. Ну, тут, як то кажуть, медаль має дві сторони, тобто якщо б держава десь належно оцінювала ту працю, можливо би таких випадків довелося б уникнути. Але все ж таки. Звичайно, спортсмен має бути патріотом своєї країни і виступати за ту країну, де він виріс, де його виховали, де вложили в нього душу, де вложили в нього багато, засобів. І хотілося б, звичайно. На жаль, поки що в Україні немає таких можливостей, якщо порівняти з іншими країнами, де набагато краще забезпечує спортсменів. На нашому рівні ми стараємося як можна більше допомагати нашим спортсменам, які вже виходять на міжнародний рівень. Зокрема, наша федерація, обласна федерація підтримує багатьох виходців з нашої області. Це я можу назвати таких, яких ми ще сьогодні не згадували. Це Тетяна Кіт, призерка чемпіонату світу серед жінок. Вона виступала за нашу область і за Львівську область. Зараз консолідований зал, як забрали, вона буде виступати за Львівську область. Але я знаю, що їй також пропонували переходити за інші країни боротися. Поки що вона виступає за Україну. Є така молода, ще молодша, перспективна дівчина, це Оксана Лівач, призерка чемпіонату світу серед юніорів. Так само вона виходить з Долинщини, виступає за Львівську область і виступає за Україну. Згадували ми Андрія Квятковського, він виступав і за нашу область, і за Львівську область, зараз представляє Львівську область, але так само ми з ними підтримуємо контакти і в якійсь мірі все одно стараємося їм допомагати і таким чином утримуємо їх від переходу десь за кордон і якомога стараємося більше створити для них умов, щоб їм тут в Україні тренувалося, працювалося комфортніше. І вже наближаючи нашу розмову до завершення, все ж таки хочеться спитати про розвиток вільної боротьби в світі, не тільки в Україні, зокрема на Прикарпатті. Багато говорилося про те, що, можливо, цей вид спорту перестане бути олімпійським. До свого часу такі були слухи, я не знаю, можливо, дехто і прикладав зусилля, щоб такого не відбулося. От яка є, Едуарда, інформація взагалі з цього приводу? Це загально відома, доступна інформація. Дійсно, після Олімпійських ігор в Лондоні відбувся, я можу сказати, це такий страшний сон всіх борців, бо півтора року ми були в підвішеному стані і вирішував Міжнародний олімпійський комітет доцільність перебування нашого виду спорту в олімпійській сім'ї. З цього приводу була привернута нам неймовірна увага в інтернеті. Мільйони фанатів, скажімо, боролися за те, щоб вид спорту, який був один з родоначальників Олімпійських ігор, який один з найдавніших видів спорту, залишилось в олімпійській сім'ї. Було 8 видів спорту, які розглядали із боротьбою, зокрема, які могли, скажімо, зайняти альтернативне місце. 93% було інтернет-голосування,
посіла боротьба, це йшла мова про вільну, про греко-римську і про жіночу боротьбу. Всі інші 7 видів спорту набрали лише 7%. Ну, це достойна відповідь, скажімо, всім бажаючим поміняти, забрати нас з олімпійської сім'ї. Це вся ситуація вже в минулому. Зараз прийшло до керівництва Міжнародної асоціації спортивної боротьби новий менеджмент, і відчувається, що вони йдуть в правильному напрямку, іде популяризація, іде певна зміна правил, направлена на глядача. Власне, тенденції в світовій боротьбі зараз хороші, і ми бачимо хороші перспективи популяризації більш широкої. Нам це імпонує, що відбувається зараз в Міжнародній федерації боротьби світовій. Стосовно, ви згадували в попередньому питанні, там, виховання наших дітей, в якому ключі ми їх виховуємо. Ми, однозначно, наша ключова мета – це не тільки спортивні досягнення, це виховання достойних людей, які будуть розуміти, що таке порядність, що таке взаємовідносини між людьми, що таке повага до старших. Власне, це наша основна мета. Ми впевнені, що всі діти, які приходять в наші секції, вони стають сильні духом, фізично сильні, і ми їм прививаємо зрозумілі християнські людські якості, які потрібно достойній людині, яка в подальшому буде захищати свою сім'ю, за потреби буде захищати свою батьківщину. Власне, це наша місія, і ми агітуємо, і ми запрошуємо всіх батьків приводити своїх дітей в секції вільної боротьби, які є на Прикарпатті. Ми, зі своєї сторони, як керівництво федерації, гарантуємо, що ці діти будуть в нормальному, належному стані профінансовані, будуть всі виїзди, які необхідні, і все, що потрібно, щоб ці діти досягли результату, ми, зі своєї сторони, будемо прикладати максимум зусиль. Руслан Васильович, можливо, батьки слідкують за нашим ефіром, могли б десь підказати, куди саме можна звернутися, не тільки за Івано-Франківськ, а за інші районні центри, можливо, міста, де розвивається все ж таки цей вид спорту. Івано-Франківську. І до кого саме можна звернутися? Тут, звичайно, що Прикарпатський університет, і у нас є у обласній школі МОНУ секція, це в районі стадіону «Юність», далі університет нафти і газу. Це такі базові пункти у нас в обласному центрі. Далі місто Калуш, це спортивний комплекс «Сокіл», має прекрасну базу і хороші традиції. Далі спортивна школа МОНУ, там працює Ігор Адамович Барна. Він корифей нашої боротьби і виховав дуже багато іменитих спортсменів. В тому числі учасник Олімпійських ігор. Василя Федоришина і Ірина Харів. Не просто учасник, а ще й медаліст. Він 4 рази приймав участь. Далі. На Долинщині у нас дуже плідно, я щось забув його згадати, працює Максим Анатолійович Кравченко, він у Вигоді тренує, там виходці звідти і сестри Лівач, і Армен Аракелян, і Степан Лилик, це всі призери. Гурський Віталій, призери міжнародних чемпіонатів Європи і світу. Далі Коломия, там наші тренери Василь Васильович Хмуляк, Олександр Аркадійович Єжов, там молоде покоління зараз підхоплює їх ініціативу, правда, там є певні конфлікти, але секції працюють. Джурів, Едуард Петрович вже говорив. Достатньо прорекламували. Так, прорекламували, там дуже, дуже серйозна і плідна робота ведеться. Далі районний центр Тлумач, там так само Монівська школа і Колосівські школи працюють. Їхні вихованці так само були призерами і чемпіонатів України, і вихованка Тетяна Польова була чемпіонкою Європи серед дітей. Вони мають хороші результати. Далі, нема у нас зараз проблеми у нас на Двірнячні. В свій час там працював Степан Іванюк, заслужений тренер України, який виховав чемпіона Європи і призера чемпіонату світу Михайла Кушніра. На жаль, він зараз не працює. Галич,
Будемо сподіватися, що найближчим часом в кожному районному центрі буде школа, секція вільної боротьби, де можна буде займатися всім бажаючим. Я вам дякую за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Вам щиро дякую за запрошення. Глядачам ще нагадаю, що от, власне, про що говорили гості, чемпіонат України 7-10 квітня і міжнародний дитячий турнір 21-23 квітня. Це те, що ви можете побачити в Івано-Франківську. Сподіваюсь, з нами вам було сьогодні цікаво. Побачимося у наступних ефірах. До зустрічі.